Пожежники врятували життя чотирьом людям, що опинилися у палаючому будинку в місті Роздільна. Займання сталося в одній з квартир на другому поверсі. Водночас у сусідній квартирі, заблокованої вогнем, опинилася сім'я. Пожежники встигли евакуювати усіх чотирьох мешканців, проте трирічна дівчинка та 62-річна жінка були шпиталізовані в стані середньої важкості. Через годину рятувальникам вдалося приборкати вогонь. Ймовірною причиною займання фахівці вважають коротке замикання. Thank you.